Змагання зі стрітболу серед викладачів відбулись вчора у спортивній залі машинобудівного коледжу. Хто взяв участь в турнірі і хто посів перше місце, бачив Олександр Качанов. Змагання зі стрітболу серед викладачів сумських закладів вищої освіти першого-другого рівня акредитації відбулись на майданчику машинобудівного коледжу. Змагались викладачі трьох сумських коледжів. У першому матчі турніру зустрілись команда Сумського коледжу харчової промисловості Національного університету харчових технологій та Сумського будівельного коледжу. Харчовики святкували перемогу у стартовому матчі турніру з рахунком 5-3. У другому матчі переможці першого поєдинку зустрілись з господарями майданчику – командою Сумського машинобудівельного коледжу Сумського державного університету. Святкувати другу перемогу команді коледжу харчових технологій у матчі не вдалося. Перемогу з рахунком 5-4 святкували машинобудівники. Я думаю, що у нас дуже сильні гроки, бо наші хлопці такі, а ми такі трошки новачки. Але завдяки ним ми виграли, ну, то їх заслуга, наших тренерів. Ось. Ну, але я вважаю, що наступного разу ми будемо перші. У заключному матчі турніру зустрілись машинобудівники та будівельники. Гра у поєдинку була рівною. До останньої хвилини рахунок був 4-4. А на останній хвилині команда будівельного коледжу вирвалась вперед і завершила гру з рахунком 11-4. Більше зібраності не вистачило нашій команді. А так, сильна команда проти нас грала. Зробили все, що могли. Постійно тренуємося. Почали чому погано, якийсь мандраж був спочатку. В кінці розслабилися, багато забили. Зробили те, що повинні були зробити. У підсумку три команди набрали по 3 очки. За додатковими показниками третє місце посіла команда Сумського коледжу харчової промисловості Національного університету харчових технологій. Друге – команда Сумського машинобудівельного коледжу СумДУ. Золото здобула команда Сумського будівельного коледжу. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.